Супербабусю обрали в Кіровограді. Аби отримати цей титул, учасниці конкурсу не в'язали носки і не пекли пиріжки, а танцювали, демонстрували гімнастичні етюди і власні міні-колекції одягу. Деталі у сюжеті. Найдосвідченішою бабусею на конкурсі була Світлана Ракітіна. У свої 71 із двома онуками і правнучкою вона продовжує навчання у народній школі, де з однолітками опановує комп'ютер та філософію. На сцену виходила у вбранні власного виробництва. Сама ж написала і конкурсну пісню. Кожному возрасті є своя прелість, і своя є во всьому красота. Її команда підтримки, рідні, запевняють, аж надто ретельно готуватися до конкурсу бабусі не довелося. Вона кожен день у бойовій формі. Те, що вона робила на сцені, це все час вона займається цією зарядкою постійно. Онуки бабусь підтримували, як могли. Команда вболівальників Олени Баранової, її онук разом з батьками, приїхала з Києва. Цілий день Миколка бабусі слухався, навіть посуд мив. Тільки нам розповів про бабусині секрети краси. Маліною. Вона красилась, маску із маліни ділила. Бабусі ж не соромились сміливого вбрання та рішуче вдягали підбори. Вражали зовсім не бабусиними захопленнями. Співати і танцювати виходили з онуками. І на сцені, і за кулісами ділилися мудрістю. Двом парадоксам немає відповіді. То нету в житті мужика, то є мужик, но в житті нету. А ще змушували аплодувати стоячи і навіть плакати від зворушення. Судді розгубились, обираючи, і по секрету зізналися. Многі із журі сказали по секрету. Всі захотіли стати бабушками різко. У нас бабушки дуже талантливі, дуже яркі. Вони всі настільки позитивні, настільки активні. Зрештою, кожна бабуся отримала титул, а супербабусею стала Ольга Пісаковська. Свій успіх пояснює. Я люблю життя, а це найголовніше. Коли любиш життя во всіх її проявленнях, це зовсім не складно. Сергій Михайлін, Яна Пісарєва, Ілля Зельонкін. День за днем.